Вітаю, пане Володимире. Ви в територіальній обороні. Як там? Ну, шкода, що це в обороні. Краще б, на мій погляд, було б в наступі. Ну, все має свій час і свою підготовку. І тому оборона – це один з таких тактичних засобів на шляху до нашої перемоги. Нормально. А расскажите, пожалуйста, что входит непосредственно в функцию представителя территориальной обороны, где именно вы патрулируете, чем занимаетесь? Ну, я одразу з кінця вашого питання почну відповідь. Насправді, в мене небагато було виїздів. Хлопці, мабуть, зважають на якісь мої там фізичні особливості, бережуть, так би мовити. Ну, виїзди були, не було багато, але, ну, розумієте, це ж військова така махіна, яка розгортається, налаштовується. І головна функція тероборони – це в першу чергу не заважати ЗСУ, Збройним силам України, а максимально ефективно допомагати. І тому от такі речі, ну, до прикладу, як хлопці виводили із Гостомеля жінок, дітей, і це дійсно небезпечна, важлива операція – врятувати 400 людей від цього жахіття, яке відбувається. Я сказав Гостомеля, я перепрошую, з Ірпеня. От. І от, ну, я вже тут багато днів, багато що бачив і отримав розуміння. І на мій особистий погляд, найголовніше – це відшліфувати оці всі взаємодію ЗСУ, тероборони, Нацгвардії, ну, всіх оцих структур, щоб Боже дай, щоб не заважали одне одному, доповняли, і кожен, щоб розумів свою функцію в цьому військовому механізмі і відшліфовував свою здатність виконувати ці функції якнайкраще. Тому нема неважливих таких напрямків, їх просто не існує, бо навіть найменший гвинтик в цій машині, він має значення, і ну, це необхідно, щоб всі це розуміли, і люди, які не перебувають там, не тримають в руках зброю, волонтери – це теж важлива складова, оце забезпечення, все. Ну, тут стільки багато треба розповідати, звісно, але, на мій погляд, оцей процес перший, оцей суєти, коли всі там намагались щось хапати за оці ниточки, розуміння, він вже пройшов. Зараз вже йде процес такий сталої роботи і розбудови от саме своїх напрямків, за які кожен відповідає. І це надихає насправді. В начале нашей беседы вы сказали, что жаль, что мы находимся только лишь в обороне, а не в контрнаступлении. Что вы имели в виду? Вы имели в виду Крым? Ні, я взагалі в глобальному, ну да, можливо, я сказав, що шкода, але я чудово розумію, що без цього етапу неможливо. Ну, завжди хочеться, щоб все відбувалося швидше, але відбувається так, як відбувається, і я мушу визнати, що в нас і так доволі динамічно розвиваються події. І, звісно, Крим. В ідеалі, знаєте, я сюди до Києва потрапив з Криму через Москву, от в ідеалі через Москву і назад в Крим, звісно. Мы с вами с Крыма, и вы, и я, и понятно, что наша мечта вернуться домой, в свободный Крым, в украинский Крым. Как вы думаете, какова вероятность того, что в результате этой войны нам удастся деоккупировать полуостров? Я в цьому абсолютно впевнений, що це 100% вірогідність.
І воно саме так і буде. Воно саме так і буде. Я не можу, це займе дуже багато часу, щоб я пояснив, звідки я це в себе конструюю от таку. Це навіть не конструкція, це переконання на базі якихось там життєвого досвіду, всього побаченого, всього почутого, всього відчутого. І я просто спілкуюсь із хлопцями, наскільки всі вмотивовані, наскільки у всіх прокинулося те глибинне, з чого ми зіткані. І наскільки це справжнє, це просто неймовірно. Тому я впевнений, що в результаті А как долго времени это может розв'язаної занять? цієї бойні, безглуздої, і насправді я чекав щось так, чогось подібного. І, звісно, важко переживати втрати. У мене вчора, я не можу сказати, що ми були друзями, але ми знайомі і товаришували. Вчора вбили Пашу Лі. І втрати це завжди важко. Але не ми ініціатори цих втрат, але ми є ініціатором того, що процес помсти і процес відновлення історичної справедливості, він запущений самим Путлером. І наше завдання з найменшими втратами і найефективніше цим процесом скористуватися. Что бы вы сегодня сказали крымчанам, крымским татарам, гражданам Украины, которые проживают на полуострове? А я сьогодні говорив, сьогодні я неодноразово спілкувався із кримчанами, з громадянами України. І я вже говорив, тримаємося і віримо в перемогу. В мене є особисті причини повернутися до українського звільненого, вільного українського Криму в цьому році. І я свято переконаний в тому, що так воно і станеться. Дякую дуже, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава!